Чи потрібен парад на День Незалежності? Це питання, яке протягом останніх днів активно обговорюють українці. Все через пропозицію президента Зеленського скасувати традиційний військовий парад. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям. Скільки ж коштує проведення параду та скільки вдасться зекономити, президент не пояснив. Але запевнив, що натомість 300 мільйонів гривень передадуть на премії українським військовим. Таке рішення викликало значний резонанс. Наприклад, народний депутат України та учасник АТО Ігор Лапін виступив проти скасування. Минулого року хлопчик біля мене стояв на параді 11 років. І коли пройшла техніка, коли пролітали літаки, він повертається до мене з такими великими очима і каже: «Але ми круті». Так от заради цього і потрібно проводити парад. Тому що дуже далеко, знаєте, мирний Київ дуже далеко став чогось від війни. Та не лише для цивільного населення важливий парад, запевняє політолог Михайло Наход. Є загроза, що патріотичний дух наших військ буде від таких рішень тільки знижуватися, падати. Лучани ж на таке рішення президента реагують по-різному. Це вже пережиток. Це таке бряцання оружия, мені здається, це на сьогоднішній день не актуально. Хай краще захищають наші кордони, танки. Показує нашу єдність, нашу вдячність нашим воїнам і нашим захисникам. Обов'язково має бути. А те, що премії закладені, премії даються щорічно. Також декілька лучан запропонували поєднати дві ініціативи і дати премії, і провести парад. Просто у набагато менших масштабах. Треба зменшити витрати на проведення параду, а звичайно провести, і щоб ми побачили тих героїв, які там захищають нашу землю. Парад потрібен, такий, можливо, не такий, не в такому масштабі, звісно, але демонструвати, що наша країна сильна і може себе захистити, і є достойні цьому люди, то я вважаю, що також потрібно. До цього лише в 2011 році в Україні не було параду до Дня Незалежності. Тоді цю ініціативу подав екс-президент Віктор Янукович. Зекономлені гроші також обіцяли направити на забезпечення Збройних сил.